Наступний герой нашої програми теж фанат рок-н-ролу, хоча сам співає попсу. Каже, такий вже в нього голос. Під час зустрічі у козирному ресторані він зізнався, що колись мріяв стати спортсменом, а став головним ловеласом російського шоу-бізу. Невгамовний і скандальний Сергій Лазарєв – козирний гість програми. Його називають солодким красунчиком. Мені подарили там дуже багато снікерсів у Марсів. Вот, я очень, да, родители, я очень был счастлив. А він весь час намагається додати власному іміджу перцю. Да я не ідеальний, чому я ідеальний? Да много недостаток во мне. Знімає кліпи в стилі фільм-катастроф та бойовиків. І доводить, що з дитинства почувався солдатом. Успів войнушку поіграти, козаки-розбойники. Сергій Лазарєв добре знає ціну російському шоу-бізу. Дволічні сволочі, які тільки тебе при встречі улыбаются, а за спиною хають і просто говорять нехороші слова. Свої перші кроки на сцені він зробив понад 10 років назад, буквально за коробку шоколаду. Я розписав кожну шоколадку на там кожен день, какой-то там, да? Коли я буду це з'їдати в тетрадочці. Та записи про перші успіхи з'явилися не в зошиті. Зоряним часом став запис у дитячому кіножурналі «Єралаш». Мальчишки, дівчонки, а також їх родителі. Я в возрасті 12 лет це все пропел. В журналі «Єралаш». І от з тих пор звучить моя фонограма, не знаю, по-моєму, ще не переділили вновь. Саме у «Єралаші» Сергій вперше зустрівся і зі своїм другим «Я». Ну, пішли. Сергій Лазарєв в женському обличчі. Такий. От, це Юлія Волкова, така торва. Уже з перших хвилин знайомства з майбутньою татушкою майбутній смещивець зрозумів – вони однієї крові. У мене нет сестри, а от я її считаю сестрою. Це наш такий міф, який ми самі себе придумали. Звісно, вона не моя двоюродна сестра. Юля йому замінила сестру. Сцена – домівку. Батьків і друзів він проміняв на колектив, з яким виступає. Мій колектив став мені второю сім'єю. Да? Тобто тими людьми, які мене окружають дуже часто і яким я уже как-то прикипел, да, и получают больше, чем у многих топовых больших артистов. Але отримують підлеглі від Сергія не лише грішми. Якщо зірка не в гуморі, ховайся хто куди, рятуйся хто як може. Я могу и прикрикнуть. Прийшов не работать сюда, а бухать. Могу и послать куда подальше, могу выгнать, могу уволить. То есть я могу сделать, в общем-то, все. Подейкують, саме через неспівпадіння зоряних характерів розпався і солодкоголосий дует «Смеш». Что касается дружбы, ну, она была и она есть, просто она сейчас, в данный момент, не на тому уровні, на якому вона була раніше. Але Сергій твердить, що рівень не головне. І хоча з моменту розпаду їхнього творчого тандему пройшло вже понад півдесятка років, екс-партнери й досі випадку чого готові прийти один одному на допомогу. Ну, всю історію з наркотиками я не хотів би зараз теребити. Лазарєв став тоді одним з тих небагатьох, хто допоміг владу зіскочити. Владик младший, во-первых, мені на 2 роки. Возможно, некоторі поступки він делал для того, щоб казатися взрослее. Молодець, сейчас. Молодець. Як любой друг, я пытался помочь, чем могу. Коли Сергій побачив, на що перетворюється колега по смешу, зарікся. Для нього не лише наркотики, а й решта шоу-бізнесових спокус – повне табу. Гашиш, а так оказується інтимні услуги, стоїмость якого за ніч ставила 90 тисяч рублів вище. Його інтимне щастя вже давно ні для кого не таємниця. Ой, скільки може піаритися, то вже 2 роки. Уже 2 роки він з телеведучою і актрисою Лерою Кудрявцевою намагається звити спільне сімейне гніздо. У нас просто вже немножко бытовуха пошла з Леркой. Тобто у нас нормальні отношения бытовые вже пошли, поэтому. Його Лера майже ідеальна, як у народній мудрості. На кухні господиня. Усі напілись, наїлись. У ліжко коханка. Цілую, моя сладка конфетка. А буде треба, може й тілоохоронцем попрацювати. Вона, звісно, за мене порве кого угодно. Тобто, якщо хтось при ній плохое слово про мене скаже, ну, тобто все. Тут можна прощатися з життям. Вона піклується про свого любчика, неначе справжня квочка. Ну, вона взрослеє, во-первых. І у неї іноді просипаються в мій адрес якісь материнські чувства, що мені не дуже подобається, я об этом говорю часто.
Ты меня слушай. Какая ты зануда. Та для Сергієвих фанатів така одноосібна турбота про кумира, як серпом по серцю. Фанатська любов, да і, мені кажется, вже з якоюсь болезнью. Тобто не все в порядку з головою. Ти мене достала, я тебе устала. Одна з фанаток настільки втратила голову від нерозділеного кохання, що пообіцяла вихлюпнути у обличчя Лери флакон соляної кислоти. Була дівчинка, яка угрожала, яка, чим-то я знаю, хто це. И которая, в общем-то, порывалась как-то навредить. Вот. Но вовремя с ней поговорили, я думаю, что она поняла всю свою ошибку. З тих пір з фанатами Лазарів намагається триматися дистанції. Щоб, не дай Боже, не образити, навіть співати намагається без фонограми. Раньше сопротивлялся сильно. Да чего ругаться? В итоге просто ты видишь, что в телевизоре, если ты поешь живьем, ты зазвучишь, как будто ты в туалете поешь, где-то у тебя голос непонятно где, музыка непонятно где. Але його принципова позиція стосовно співу наживо так і стала приносити свої плоди. І от у мене ми танцюємо, я балет, ми танцюємо, все, я пою, ля-ля-ля-ля, і вдруг бабах, у мене останавливається музика, музика, да. Но так як я пів, я продовжую піти, і вийшло так, що от... Этот казус сыграл, наоборот, на руку концерту. Люди расслабились, люди поняли, что, ну, как бы, живой человек, и вообще происходит живое действо. А до живых людей у шанувальников и ставлення інше. Нет, под окнами они, слава богу, не стоят, потому что, опять же, я им сказал, ну, как бы, я дал понять, что мне это не нравится. Тож Сергій сподівається, що уже не за горами справжня і всеосяжна гармонія у його козирному житті. Моє любимое выражение – виїжджаємо на баяні. Козирно жить не запретишь.